Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Увес. Вітаю. У Запоріжжі триває сесія міської ради. У залі засідань перебуває наш кореспондент Дар'я Купюченко. Вітаю, Дар'я. Які питання розглядають депутати та що відбувається на сесії зараз? Вітаю тебе, Кіро. Це перша сесія після літніх канікул, тож питань накопичилось чимало. І одне з надважливих – це виділення коштів на проєктну документацію будівництва мостів через річку Дніпро. У липні до Запоріжжя приїжджав президент України Володимир Зеленський. І тоді, під час зустрічі з міським головою Володимиром Буряком, вони домовились про співфінансування. Яке? Дізнаємось з прямої мови. Я думаю, ми своє слово здержимо щодо виділення 15 мільйонів коштів, хоча для нас це також немалі гроші, буду так казати. Але я отримав листа від пана Новака, керівника «Укравтодору», про те, що буде відкоригований вже бюджет «Укравтодору», і держава також виділяє 15 мільйонів гривень на коригування цього проєкту. Тобто кошти, які були потрібні, 30 мільйонів, вважаю, що сьогодні вже в повному обсязі будуть, і це дасть змогу відкоригувати проєкт і розпочати будівництво вже в наступному році. Це й буде вирішення тієї проблеми, яка є сьогодні в сполученні двох берегів. В Запоріжжі існує проблема з кадрами у дитячих садочках. Через невелику зарплатню 4 тисячі гривень люди відмовляються працювати з дошкільнятами. Наразі є постанова Кабміну про підвищення зарплати педагогам, але міський голова виступив з ініціативою підвищити зарплату на 10% всім робітникам дитсадків, не лише вихователям. Прошу пряму мову. Якщо я не помиляюсь, недавно був, там близько 4 тисяч, якщо є заробітна плата, ну, вибачайте, на таку зарплату жити неможливо. Тому я вважаю, що потрібно також додати трошки коштів людям, які працюють в дитячих садочках, але не є педагогами. Їх дуже велика кількість цих людей. Якщо взяти в цілому, що нам потрібно, да, це десь потрібно нам близько 21 мільйона гривень виділити. Але щоб ніхто там щось не казав, так чи не так, що там хтось виділяє кошти. Всі кошти, які будуть виділені згідно до постанови Кабінету міністрів чи все інше, все це сказано за рахунок місцевих бюджетів. За рахунок збільшення премій зросте зарплата і у працівників відділень соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. На порядку денному сьогодні питання, що стосується «Запоріжжелектротрансу». Участь підприємства у реалізації проєкту «Зелених інвестицій» дасть змогу придбати 10 електробусів. На баланс міста сьогодні також мають прийняти нову дорогу на північному шосе, яку побудував комбінат «Запоріжсталь». Є і медичні питання. Зокрема, міська рада знову має виділити 3 мільйони гривень на закупівлю матеріалів для гемодіалізу, бо держава ці кошти не надає. Депутати засідають вже 6 годин. За цей час вони встигли заслухати доповіді керівників місцевих прокуратур та представників правоохоронних органів, Нацполіції. Потім зачитували свої звернення, заяви. Зараз пішли на годинну перерву і розглядати порядок денний почнуть лише після неї. На порядку денному загалом сьогодні більше 60 питань. Студія. Дякую. Це була Дар'я Купюченко. Вона слідкує за перебігом сесії Запорізької міськради. Переправа стартувала. Сьогодні зранку відбувся перший рейс пасажирських перевезень між двома берегами Дніпра – з правобережного причалу до річкового порту. Чи був ажіотаж та як довго пасажири діставали з іншого берега, бачив Валерій Калайтан. 6:20, правобережний причал. Серед цих людей переважно колеги нашої знімальної групи. Запорізька переправа стартувала. Утім, перший рейс можна назвати суто журналістським, адже тут зібрались переважно представники засобів масової інформації. А на перший рейс прийшло лише 2 пасажири. Це станом на 6:35. Серед перших пасажирів пан Андрій. Про запуск переправи дізнався з мережі інтернет. Власні дні обманули. Обіцяли 28-го. 28-го запустили з інтернету. Що 2 рейси. Один утром 6:50, второй вечером 17:30. Дім та роботу Андрій розділив Дніпро. Доводиться зранку і ввечері щодня їхати з одного берега на інший. На роботу направляюсь, на лівий берег, працюю в районі Століваров. Лучше раніше, ніж пізніше. Вполне нормально.
С учетом того, что у меня свободный график, свои ключи от офиса, лучше раньше, чем позже. Утім, поступово пасажирів більше. На момент відправлення на судні їх було за 10. Все одно менше, ніж журналістів. Я б не сіла би вже на Бородинське і опаздую. Просто зараз сентябрь почнеться, буде взагалі ще хуже. Это еще сейчас, пока школьники не едут, студенты. А вот сентябрь, это 100%, каждый год. Просто сентябрь начинается. Цей пароплав курсує з весни. Раніше перевозив жителів Запоріжжя до дачних ділянок, що у верхньому б'єфі Дніпра. Утім, зараз до початку рейсів на дачі робить додатковий між двома причалами Запоріжжя. Міський голова, коли ми проводили наради, було наголошено, що наше завдання не піар устроїти якийсь, а максимально використати ту можливість, яка у нас вже є. Тобто у нас наші судна кожний ранок і кожен вечір курсують по верхньому б'єфу. Тому було запрошено наше морське пароходство сюди. 10 хвилин на посадку і висадку пасажирів та 10 хвилин Дніпром. Андрій каже, поки переправа працюватиме, лівого берега діставатиметься виключно пароплавом. До того ж, востаннє чоловік користувався водним транспортом ще у минулому столітті. О! Приятно, красиво, романтик. Гладил по ногам, ніхто не ходить, на голову ніхто не садиться. Великолепно. Свіжий воздух. Господи, боже мій. Великолепно. Якщо кінцева точка переправи з лівого берега, річковий порт, мав облаштований причал, то на правому березі довелось максимально швидко відновлювати занедбаний. Інфраструктурний об'єкт привели в порядок. Це велике діло для міста. Це дасть можливість нам і приватному перевізнику на суднах займатися, може, комерційною діяльністю. Або, ну, в будь-якому випадку у нас є на правому березі тепер вже місце, де можна причалити і можна десь гостям міста прибуть. Ба більше, водне сполучення між двома берегами у майбутньому планують зробити постійним. Звичайно ж, допоки сезон навігації буде відкрито. На наступний рік у нас ми плануємо робити відокремі вже пасажирські рейси, тобто ми зараз відпрацьовуємо менше, може бути поза класом, або, ну, судно, щоб було як річний трамвайчик, тобто щоб він постійно робив цілий день рейси туди-сюди. Рейс для жителів Запоріжжя переправою безкоштовний. Якщо попит на неї буде, виділять ще один пароплав. Поки ж рейси відбуваються щоденно з понеділка по п'ятницю зранку о 6:20 з лівого берега та о 6:50 з правого. Вечірні рейси стартують з лівого берега о 17:30 та о 18:00 з правого. Валерій Калетан, Андрій Позняков, ТВ5. В Олександрівському районі продовжують боротьбу із карантинними рослинами. Так, сьогодні косять амброзію на вулиці Козачій. Усього в районі зо 30 гектарів так званих білих плям, які потребують обробки від шкідливих для здоров'я людини рослин. На ці заходи виділено 200 тисяч гривень. Працюємо по заявках на 1580 після обходів території, а також заявки на сторінку районної адміністрації Фейсбуку. Тобто всі відпрацьовуємо на сьогоднішній день заявок по карантинним рослинам на території Олександрівського району немає, всі відпрацьовуємо. У нас є три види боротьби – це покос, це хімічне знищення і це фітоциноз. Більше 2 гектарів території обробили хімічними речовинами. Проте насіння амброзії чи інших бур'янів можуть зберігати життєздатність у ґрунті роками. Тому покіс трави залишається актуальним. За сезон підрядна організація здійснює від 3 до 5 покосів карантинних рослин. Сложності є, це в придбавовій території, якщо там транспортне средство на зеленій зоні, то, опять же, така проблема виникає. І, відповідно, животными. Это тоже такая самая, которая есть проблема. Хотелось бы и как бы шли и нам на уступки, потому что мы делаем как бы благоустрой, а с транспортными средствами, чтобы как бы стояли или на стояночных там парковках, ну никак не на зеленой зоне. Омріяне місто очима запоріжців. Урбанскетч ЗІПІ. Захід із такою назвою влаштували на Майдані університетському. Його мета – популяризація єдиного дизайн-коду міста. Учасники майстер-класу мали змогу показати на власних замальовках, яким хочуть бачити Запоріжжя. Як містяни проявляли фантазію і хто допомагав їм у цьому, бачила Марія Маракелян. Майдан університетський, атмосфера творча. Тут зібралися учасники Urban Sketch ZP. Це міська ініціатива замальовок, які демонструють омріяне запоріжцями місто.
Наша мета – популяризувати єдиний дизайн-код, який було розроблено суто для Запоріжжя. І ми пропонуємо сьогодні усім бажаючим не тільки покращити свої навички у малюванні, але й помріяти, як би виглядав той чи інший об'єкт, якщо б ми вживали код міста. До майстер-класу долучилися як професіонали, так і ентузіасти. Єдина вимога – хоча б базові знання з малювання. А вже з тонкощами роботи допоможе художниця та дизайнер Катерина Тарлінська. Ми працюємо на крафтовій специфічній бумагі, вона вже має тон, тому ми економимо на деяких цвітах. Ограничуємося определеною палітрою, яку теж оговорюємо і вибираємо. У нас є біла ручка, лінер. Це як чорна ручка, просто вона водою не розмивається. Є фломастери, маркери, є пастельні карандаші і в цілому пастель. Ну, тобто така суха достатньо техніка, але живописна, цікава і можна коректувати. А ще в арсеналі учасників добірка елементів ландшафтного дизайну, декоративні фонтани, ліхтарі, вуличні меблі та вазони. Вони стануть гармонійним додатком до мріяної картини. Учасникам виділили близько 3 годин, враховуючи, що рівень підготовки у всіх різний. Чимало залежить певна річ від польоту фантазії. Я би хотіла поміняти, мабуть, дерев'я. Устарелые деревья, ну, не знаю, конечно, это долго, может быть, много времени понадобится, все, но, конечно, сейчас появилось очень много разных современных таких и лавочек, и деревьев можно заменить, потому что климат поменялся в какой-то степени, мне кажется, тоже. Я хочу нарисовать 2 дерева с такими лавочками. Да, 2. Одно дерево з цієї сторони, друге з цієї сторони, зліва і справа. Поки деякі учасники окреслюють штрихи до майбутньої замальовки, хтось вже майже впорався із завданням. Олена Осадж – архітектор за фахом. Жінка чи не щодня робить скетчі, варто лише зазирнути в її альбом. На один такий малюнок вона витрачає 10-20 хвилин. Так і з омріяним містом не забарилася. Среда урбаністична, причому можливість її улучшити хоча б в своїх мечтах, навіть на такому маленькому участку, як кусочок парку. Это всегда интересно. Старая часть города, мы акцентируем внимание на доме Минаева, это историческое сооружение. Вот. Мне бы, конечно, хотелось добавить его, раскрыть эту парковую зону, добавить состаренных таких эклектичных фонариков. И мне нравится вот такая вот идея в одном фонарике, который чуть больше, чуть толще, ну как будто бы большая лампочка выпала. Вот вместо этой урны, которая у нас прекрасная, я хочу сделать светящийся такой элемент большой. Усі готові скетчі організатори викладуть у соцмережах та влаштують конкурс глядацьких симпатій. Найкраща робота отримає приз. Ми зробимо декілька таких міських замальовок у різних районах нашого міста. І після цього ми запропонуємо провести виставку робіт «Моє омріяне Запоріжжя», де кожен зможе побачити, як би виглядало його місто, наше місто, із вживанням дизайн-коду «Код міста». Марія Маракелян, Дмитро Сахно, ТВ5. Свято молоді та незалежності. У Запоріжжі відбулась пляжна вечірка, де кожен зміг знайти собі розваги до смаку. Пограти у волейбол або фрізбі та позмагатись в інтелектуальній грі. Микола Замирайло завітав на захід та готовий поділитись подробицями. Пляжна вечірка зацікавлювала насиченою програмою – конкурси, інтелектуальні ігри з призами. Любителі активного відпочинку мали можливість пограти у пляжний волейбол, фрізбі та флорбол. На інтелектуалів чекала гра-квіз на кшталт «Що деколи». Цим заходом ми показуємо, що не обов'язково витрачати дуже багато коштів, ресурсів, аби зробити молодіжний захід. Молодь на сьогодні потребує саме того простору і тих заходів, які абсолютно спокійно, своїми зусиллями, наприклад, цю сцену ми зробили абсолютно своїми зусиллями. Наші партнери, наші хлопці, наші молодь, вона зробила те, що вони хочуть бачити. Запорізький обласний центр молоді в межах проєкту «U-Open Air Platform» виграв грант у 85 тисяч гривень та закупив столи, переносні стільці, намети, мікрофони та генератор, який дає можливість проводити подібні вечірки просто неба з гучною музикою та цікавими світловими ефектами вночі. Сьогоднішній захід проходить в рамках реалізації проєкту «U-Open Air Platform». Це грантовий проєкт, який Запорізький обласний центр молоді цього року виграв. Це
місто. Влаштували низку конкурсів на призи від обласного центру молоді та спонсорів. Наприклад, у танцювальному батлі взяли участь 15 відпочивальників. З кожною новою піснею ведучі визначали танцівників, які проходять до наступного раунду. Врешті-решт у фіналі переміг Євген Сірков. Я в школі проводжу веселі перерви, танцюю з дітьми. І для мене це звичайна річ, під кізом потанцюю, але свої рухи. Але тут побачив ще краще, ще професійніше. І коли такі є танцювання, коли живе, коли повністю душевний захід, це дуже добре, дуже подобається. Ну, просто переповнені емоції. Євген виграв 25-відсоткову знижку на фітнес-тревел-тур в Іспанію. Каже, хоче полетіти на відпочинок зі своєю дружиною, але поки немає закордонного паспорту. Взагалі немає зараз ще загранпаспорту, але я тепер буду робити, тому що ну, це просто круто. Після заходу сонця на відпочивальників чекала дискотека та виступи місцевих діджеїв. Організатори кажуть, вже запланували 20 опен-айр-вечірок до жовтня. Микола Замирайло, Костянтин Грушко, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Інклюзія у терпінні – ані меблів, ані світла. Де навчатимуться першачки? Пристрій, що стежить за роботою нервових клітин мозку. Новітні обладнання для маленьких сонечків. Як знайти спільну мову із дитиною? У школі для прийомних родин почали навчання 11 сімей. За кілька хвилин дивіться програму «Містичні історії» на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Увес. Побачимось о 19-й.